Слово надається представнику суб'єкта права на конституційне подання голові Верховного суду Данішевській Валентині Іванівні. Високий суд, шановні судді Конституційного суду, пленум Верховного суду та ми у своїх виступах зосередили увагу на питаннях невідповідності закону номер 193-9 нормам Конституції України та конституційним принципам. Виступи представників Верховної Ради та Президента України, а також з'ясування тих питань, які поставали сьогодні під час цього засідання, лише не похитнули нашої позиції. Ми залишаємося впевненими у тому, що при прийнятті закону було порушено принципи поділу влади та верховенства права. Втручання у діяльність судової системи було безсистемним, необґрунтованим і непропорційним, чим порушено принцип незалежності суддів. Верховна Рада не довела, що при прийнятті закону переслідувала легітимну мету. Посилання представників президента України та Верховної Ради на низький рівень довіри до суду не виправдовує такого втручання. Це питання належним чином не досліджувалося. По-перше, багатьма дослідниками довіра до всіх інститутів державної влади, зокрема і судової системи, час від часу вимірюється. Перше таке вимірювання відбулося в 2015 році. Здійснено воно було за допомогою фінансової підтримки USAID і визначило, що довіра до усіх державних інституцій впала, зокрема впала і до судової системи, і становила на той час 5%. Цією самою, за допомогою тих самих дослідників, вимірювання довіри до судової системи було здійснено уже в 2018 році. І було зазначено, що рівень довіри до судової системи зріс до 16%. Зрозуміло, що це ще невисокий рівень довіри, але слід констатувати, що рівень довіри в процесі судової реформи збільшується. Центр Разумкова, який здійснив дослідження довіри до інститутів державної влади і, зокрема, судової системи у червні 2019 року, зазначив, що довіра людей, які відвідують суди, значно вища, ніж довіра людей, які дізнаються про діяльність судової системи лише із засобів масової інформації. Отже, довіра людей, які відвідували суди, сягає більше, ніж 50%. І, зокрема, опитування тих осіб, які вийшли з судового засідання, про те, чи вважають вони прийняте рішення законним і справедливим, говорить про те, що більше як 71% опитуваних висловилися, що так. Вони вважають, що рішення є законним і справедливим. Оцінка того, що люди, які відвідують суди, достатньо непогано довіряють судовій системі, і ті, які не знають нічого про суд, оця різниця, я думаю, що це питання не лише до судової системи, а до державної влади в цілому. Адже ми, як судова система, можемо бути відповідальними за підвищення якості судочинства, так, лише по відношенню до тих людей, які відвідують суд. Ми не знімаємо з себе відповідальності і за вплив на свідомість інших людей. Отже, ми здійснюємо комунікацію з широким суспільством для того, щоб пояснювати нашу діяльність і піднімати рівень довіри. Але змагатися з засобами масової інформації, через які інші державні органи паплюжать судову систему, нам неможливо. В дослідженні Центру Разумкова прямо так і сказано, що низький рівень довіри пояснюється тим, що більшість людей, переважна більшість людей, отримує інформацію лише з засобів масової інформації. Не знімаючи відповідальності за рівень довіри з себе, ми все ж таки вважаємо,
що таке втручання у діяльність судової системи лише поглибить цю різницю і зменшить довіру до судової системи. Для того, щоб судова система була ефективною, мало, щоб там були професійні, доброчесні і етичні люди. Мають бути створені в державі умови, за яких ці люди змогли би ефективно виконувати свої завдання. Вважаю, що абсолютно неприйнятними є посилання на те, що і під час реформи 2016 року теж були здійснені якісь порушення Конституції чи чогось іншого. Тобто нова Верховна Рада мала би діяти так, щоб не припускатися таких помилок, а не повторювати їх і виправдовувати тим, що і раніше такі порушення були. Ми все ж таки сприймаємо положення, про які йдеться в нашому зверненні, як репресивні по відношенню до суддів, причому усіх суддів, не лише суддів Верховного суду, а також до членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та Вищої ради правосуддя. Судова система вже зазнала негативних наслідків від цього закону. Важко переоцінити, власне, шкоду від того, що без скасування повноважень припинено діяльність органу. І судова система опинилася в такому стані, коли нікому, власне, виконувати передбачені законом повноваження. Крім того, це посіяло значний сумнів серед суддів про те, що їхні гарантії взагалі можуть бути забезпечені. І, відповідно, їх мотивація до прийняття почасти і досить сміливих рішень, ви це розумієте, зменшується. Нехтування принципом незалежності суддів несе в собі також значні втрати міжнародного іміджу України. Європейська ідентичність українського народу та незворотність європейського курсу нашої держави проголошені в преамбулі Конституції. Підписавши і ратифікувавши угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, Україна взяла на себе зобов'язання про співробітництво, яке ґрунтується на спільних принципах. Це передусім стабільність і дієвість демократичних інституцій, верховенство права та повага до прав людини і основоположних свобод. У статті 14 угоди окремо зазначено, що співробітництво буде спрямоване, зокрема, на зміцнення судової влади, підвищення її ефективності, гарантування її незалежності та неупередженості. Відверто ігнорувати цінності та принципи Європейського Союзу означає порушувати зобов'язання, які Україна взяла на себе за цим міжнародним договором. До того ж, наявність системних проблем, загрозливих для незалежності судової системи в цілому, констатовано у кількох рішеннях Європейського суду з прав людини, і виконання цих рішень є теж зобов'язанням України, а не простою, скажімо, декларацією. Венеційська комісія у своєму висновку щодо закону 193.9 підкреслила, що в Україні протягом останніх років пройшли глибокі судові реформи, і упровадження деяких з них ще не завершено. Тож вони наголосили, що існує чіткий зв'язок між стабільністю судової системи і її незалежністю. Довіра до судової влади може зростати лише в умовах стабільної системи. Судова реформа 2016 року була схвалена Венеційською комісією як радикальне рішення, яке не може застосовуватися кілька разів упродовж короткого проміжку часу без відповідних кричущих передумов. Отже, ми вважаємо, що ніяких передумов для того, щоб здійснити таке масштабне втручання,
врегулювання діяльності судової системи на даному етапі не існує. Ще раз хочу наголосити, що повноваження парламенту щодо реформування судочинства не є необмеженими. Вони мають здійснюватися у спосіб, який відповідатиме верховенству права в умовах забезпечення незалежності суддів. Інакше це поставить під сумнів демократичність засад функціонування державної влади та існування умов для ефективного захисту прав людини незалежним та неупередженим судом у розумні строки, як того вимагає Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Отже, відновлення конституційного порядку, який порушено законом 193.9, є необхідним не лише для забезпечення відповідності положень цього закону Конституції України, а й для створення базових умов існування України як демократичної та правової держави, що має євроінтеграційні прагнення. Наостанок, враховуючи значення цього закону і те, що він не повною мірою ще впроваджений, я би хотіла звернутися до Високого суду, до вас, шановні судді Конституційного суду, прийняти це рішення якомога швидше. Дякую за увагу.